Вітаю! З вами літній Ед, і я маю розповісти вам про настрій погоди у четвер, 18 червня, Дніпро та область. Передусім ультрафіолетовий індекс. Активність сонця оцінюю на 6, високий, але за 2 кроки від крайньої небезпеки. Не забувайте про захист очей і шкіри, підберіть капелюк до лиця і косметичні засоби. І, до речі, парасолі та дощовики у четвер теж будуть доречні. Дощ у Дніпрі планує розпочати роботу о 9 ранку, до 15 набереться 1 мм води. Після обіду хмари ще будуть вичавлювати із себе вологу, але в меншому обсягу. Отже, дощитиме цілий день, але по-різному. Середня температура дня – плюс 23 градуси, найвища – плюс 30. Вологість висока, атмосферний тиск у межах норми. Рухаємося на південь. У Марганці та Нікополі до 15-ї години ясно, сухо і дуже сонячно. Вранці та ввечері плюс 25, вдень плюс 32 і дуже сухо. Звісно, поки дощ не завітає. Вітер із сходу, але дуже млявий. Жовті води і Кривий Ріг. Ваш четвер сухий і ясний, але тільки до 15-ї. Прокидаємось і засинаємо в цих містах при температурі плюс 25. На екваторі дня повітря прогріється до 30. Тож будьте обережні і уникайте перегріву і теплових ударів. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваша злива, як той кур'єр, що просить бути вдома з 9 до 15. Коли точно вона прийде, не повідомила, але будьте готові. Після обіду переважно без опадів, але у погоди є трохи сил на невеликий дощик. Середня температура 17 червня – плюс 26 градусів, максимальна – плюс 30-32. Для організму це неабияке навантаження, тож краще дайте йому спокій. Наш кавовий партнер Оскава на Троїцькій ТРА продовжує тиждень народження. Це перша і єдина кав'ярня в Україні, де пригощають австралійськими стравами. Мешканці цієї країни люблять рибу, м'ясо, рис, овочі, пиріжки, спеції, морозиво і різноманітні солодощі. Кажуть, вони великі ласуни. Страви із кенгуру чи крокодила Оскава не готує, принаймні поки що. Але дещо із традиційної австралійської випічки тут є. У неділю 21 червня наші партнери проводять безпрограшну лотерею для всіх без винятку гостей. Приходьте і будьте у виграшу. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!